селищному самоврядуванні, коли зареєструвалося 224 нових юридичних особ підприємства, 1678 фізичних осіб підприємців. І чи не вперше ми демонструємо показники, коли фізичні особи підприємців більше реєструються, ніж тих, що знімаються за підсумками року з реєстрації. Але над цим маємо працювати. Але я кажу, шановні керівники територіальних органів державної влади, десь почую хоч один сигнал про те, що в Тернопільській області треба якось вирішувати ті питання. Прошу голів адміністрації мене інформувати про такі прикрі випадки. У мене буквально вчора була розмова з головою громади Шумської, що підприємець хотів почати працювати в напрямку створення доданої вартості, і хтось там показував догори, що треба щось віддати. Колеги, я перепрошую, шлях тратив. І цим буду займатися правоохоронні органи.